Екс-учасник дуету «Время і стекло» Олексій Завгородній, він же Позитив, пояснив, чому пішов з Мозги Інтертеймент та поділився, чи спілкується з Потапом, та що спонукало піти у вільне плавання, та чи стало причиною те, що весь фокус уваги перейшов на Дорофєєву. Друзі, поки ви дивитесь це відео, поставте лайк, щоб воно потрапило в рекомендації. Репер наголосив, що хоч він і вийшов з продюсерського центру Потапу та Ірини Горової, яка є колишньою дружиною Потапа, але продовжує з ними співпрацювати. «Я співпрацюю з ними як із сервісом дистриб'юції. Вони зараз більше не як продюсерський центр, а сервіс для артистів. До них може звернутися будь-який артист і сказати, що йому потрібно випустити пісню. Вони надають ці послуги. Потрібно йти далі, і такий крок зробив мене сильнішим. Я точно це відчуваю. Мені вже 33 роки, і вже у своїх штанах треба бути». Незважаючи на те, що Позитив з 13 років співпрацює з Потапом, музикант пояснив, чого він вирішив піти в сольне плавання. Друзі, як ви думаєте, чи можливо є причиною те, що Потап був довгий час за кордоном під час війни? Чи можливо через світогляд Позитив вирішив розірвати ділові стосунки? Ну, це питання ще залишається відкритим. Як каже репер, ми з Потапом спілкуємося завжди, переписуємося, бачилися в благодійних акціях. Так зійшлися зірки, так вийшло. Є багато причин, різних факторів. Все почалося ще з розпаду «Время і стекло». Почалася робота по Дорофєєвій, я почав писати свій альбом, сам, сидячи сам, в норці. Він зараз не підходить ніяк, він російською мовою. Тоді вже була ідея, бажання вирости і показати себе як цікавого персонажа, розповів Позитив в інтерв'ю Гончарова подкаст на YouTube-каналі. Друзі, відео дуже цікаве, обов'язково подивіться, посилання на нього я залишу в першому закріпленому коментарі. Як ви знаєте, днями вийшла нова пісня Позитива та Ани Трінчер «Який ти козак». Користувачі TikTok активно вже підхопили цю драйвову пісню та знімають свої відосики. Яка ти козачка? Друзі, дякую, що додивилися моє відео до кінця. Ви можете підтримати мій канал спонсорською підпискою від 35 гривень. Посилання я залишу в першому закріпленому коментарі. І там я залишила для вас відео, які вам обов'язково сподобаються. Також напишіть свою думку в коментарях, з якої причини, як ви думаєте, розійшлися стежки Позитива та Потапа. А я вам бажаю всього найкращого. Бережіть себе. До зустрічі.